Ви дивитеся випуск новин. Продовжуємо. Екс-президента Франції Ніколя Саркозі взяли під варту в залі суду після слухання у справі про незаконне фінансування його виборчої кампанії 2007 року. Найближчим часом його допитають уперше з моменту відкриття кримінального провадження 2013-го. У правоохоронців є 48 годин, аби визначитися із запобіжним заходом для політика. Колишнього очільника Франції підозрюють в отриманні незаконного фінансування своєї передвиборчої кампанії від колишнього президента Лівії Муамара Каддафі. За словами його сина Саїфа Алісляма, 2007 року Каддафі виділив на кампанію Саркозі понад 50 мільйонів євро, що вдвічі більше дозволеного законом бюджету. А сам Саркозі всі звинувачення відкидає.